Усім привіт! 2020 рік, попри всі труднощі, став своєрідним роком ренесансу для Опішнянської громади. Адже за цей рік ми зробили більше, ніж за останні 20. І вже зараз ми готові показати наші топ-10 реалізованих проєктів у поточному році. Перший проєкт дістався нам непросто і залишив у спадок безліч проблем. Але є надважливим для усієї громади. Передача з району на баланс громади лікарні. Менш ніж за місяць ми вже встигли провести косметичний ремонт у терапевтичному відділенні, робимо ремонт порогу та створили свій власний центр первинно-медико-санітарної допомоги та отримуємо ліцензію. А вже у новому році будемо планово та поетапно проводити капітальний ремонт у закладі. Другий проєкт – реконструкція центрального парку. Попереду ще два етапи реконструкції, але вже зараз парк став візитівкою громади та улюбленим місцем для сімейного відпочинку. Третій проєкт – створення власного за європейським зразком ЦНАПу. Уже на сьогодні у закладі можна отримати понад 120 найважливіших адмінпослуг, і мешканці громади можуть на місці оперативно отримати найважливіші довідки. Четвертий проєкт – капітальний ремонт ігрової кімнати у дитячому садку «Світлячок» у Малих Будищах. Рік тому ми завершили енергомодернізацію та зовнішній капітальний ремонт закладу, а восени цього року дітки вже граються і навчаються у сучасній залі, яка повністю може конкурувати навіть зі столичними дитсадками. П'ятий проєкт – повна модернізація їдальні в Опішнянському опорному закладі. Сучасний ремонт відповідно до всіх вимог ХАСПу, де смачно та безпечно забезпечують повноцінне харчування для школярів. А також капітальний ремонт двох класів початкової школи. Шостий проєкт – відновлення будівлі старої аптеки, де відтепер повноцінно функціонує центр надання соціальних послуг, який обслуговуватиме найвразливіші категорії населення. Сьомий проєкт досить складний, який не могли вирішити попередні 15 років – прокладання газопроводу у село Карабазівка. Газопровід нарешті збудували та ввели в експлуатацію. Також «Полтавагаз» взяв його собі на баланс. Та до Нового року має відбутися врізка в мережу високого тиску. Щойно мешканці Карабазівки у своїх домівках зроблять розведення та встановлять котли, газ буде у будинках. Восьмий проєкт – запуск артезіанської свердловини по вулиці Партизанській. Майже 3 роки тривала ця епопея, і нарешті ми її завершили. Провели електрику до свердловини і запустили її в експлуатацію. Тепер опішняни з якісною питною водою. Дев'ятий проєкт – освітлення вулиць у віддалених селах. Майже повністю підсвітили Малобудищанський старостинський округ. І десятим – це завершення об'єднання Опішнянської громади, яке далося нам з боєм. І хоча нам не вдалося приєднати Ставкове і Крилоганівку, але ми об'єдналися з Човнофедорівкою, Попівкою та батьками. Вітаємо у нашій дружній родині! Наступний рік зустрічаємо з новими планами та завданнями, але про них ми розкажемо у відео вже в 2021 році.